Привіт, я Олена, а це Лєта. Ми з України, але зараз живемо в Латвії. Ми дуже любимо канал «Я і мой хвост», бо він багато чого навчив. Лєта! Лєта! Лєта, сидіти, молодець, лежати, молодець, стояти, молодець, бар'єр, опа, бар'єр, опа, молодець, дай лапу, молодець, дай інше, молодець, пока-пока, пока-пока, молодець, пока!